Чергова сесія Сумської обласної ради починається з хвилини мовчання у пам'ять по всіх загиблих мешканців регіону, захисниках України. Шана і подяка всім, хто боронить рідну землю. Очільники ради відзначають бійців ЗСУ за особисту мужність і героїзм, відданість і непоборність. Велика честь сьогодні з цієї трибуни зачитати прізвища тих людей, які сьогодні будуть нагороджені. Але сьогодні нагороди потребують вся наша Україна, яка воює проти загарбників, і всі люди, які на фронті або на своїх робочих місцях, прискорюють нашу перемогу. Депутати обласної ради героїв-земляків вшановують стоячи. Комбат підполковник Володимир Лаврик запрошується до слова. І перше, за кого говорить, за своїх полонених побратимів. Батальйон сформований повністю на 100% з мешканців Сумської області. На протязі 5,5 місяців наші хлопці разом зі мною виконували свій службовий обов'язок в районі зосередження Бахмут, Майорськ, Нью-Йорк та інші населені пункти Донецької області. Я хотів звернутися зараз до вас з одним проханням, Віктор Михайлович. Я знаю, що це в ваших силах. За цей проміжуток часу, в котрий ми були, в мене дуже велике питання, прохання. Я звернувся до вас з листом. У нас залишилось 6 хлопців, які зараз в полоні. Вони всі ідентифіковані, вони вже стоять на черзі. Тому я прошу вас, шановні депутати, Віктор Михайлович, поставте в порядок денний питання повернення цих хлопців перед нашим президентом. В першу чергу. Їх там 6. Будь ласка, вони там вже 4-5 місяць вже. Тому я прошу вас звернутися. Михайло Олегович, прошу і вас долучитися. Антон, доброго дня ще раз. Прошу вас долучитися, поставте це питання, зверніться до президента, щоб наших хлопців обміняли. Дякую. Пан підполковник дякує всіх за допомогу. На передовій підтримка тилу земляків дуже відчутна. Я привіз подяки від них. Подяки з Бахмута, подяки з Солідара, подяки з тих місць, де ми були. Це подяки всім вам, всім тим людям. І особлива подяка вам, пане голово. Дякую. Орденом спасіння нагороджують мешканців області за гуманітарну благодійну допомогу, за внесок у спільну перемогу. Далі депутати обласної ради переходять до порядку денного, голосують ряд кадрових призначень, майнові питання, зміни до попередніх рішень. Депутат обласної ради Олег Медуниця йде до слова і хоче бачити в порядку денному таке питання. Стосовно користування так званою псевдоцерковною організацією ПЦ, церковними спорудами, землею та майном. Ви знаєте, що ця організація проводить, на жаль, антиукраїнську діяльність. Останні події навколо Києво-Печерської лаври, де представники цієї псевдорелігійної структури проклинали президента України, політичні сили, чинили перешкоджання щодо повернення в державну власність майна. Тому ми вважаємо, що Сумська обласна рада не може стояти осторонь. І ми маємо в області тут, в Сумській, провести ревізію всього того, що було передано з 1991 року цій так званій релігійній організації. Це церковні споруди, це земля, це майно. Все має бути інвентаризовано і повернуто в власність громад чи власність обласної ради. Як це робити? Давайте ми про це поговоримо. Але зараз ми маємо прийняти це звернення, щоб нарешті долучитися не тільки з цими хлопцями, яких ми тут нагороджували до війни з нашим агресором, а з тими посіпаками, які активно йому тут в тилу допомагають. Тому прошу включити це звернення в порядок денний. І також прошу, щоб ми сьогодні дали виступити єпископу Сумському і Ахтирському Православної Церкви України Владики Мефодію. Росія несла та несе пропаганду через церкви. На території Сумської області в порядкуванні Української православної церкви Московського патріархату знаходиться близько 400 парафій. Колеги, в 2007 році Сумська обласна рада своїм рішенням передала постійне користування Троїцький собор. Питання: який розташований за адресою місто Суми, вулиця Троїцька, 23А, не враховуючи інтереси свято-троїцької громади,
Української православної церкви Київського патріархату, якому готувалося передати цей собор, все одно він не був переданий, а переданий був Московській церкві. Не дивлячись на те, що Московському патріархату були передані майже всі культові споруди в області, все одно його передали російській церкві. Прошу вас, шановні колеги, депутати, скасувати рішення від 8.06.2007 року про передачу Троїцької релігійної громади культової будівлі Троїцький собор, передати, забрати і передати цю культурну споруду підпорядкування Сумської єпархії Православної церкви України. Депутати не заперечують слово єпископу Сумському і Ахтирському Владиці Мефодію. Весь народ наш сьогодні будує свою державу, свою країну. Церква наша визнана сьогодні у світі, є одною з 15 церков визнаних у світових. Значить, наш предстоятель завжди молиться за вас, друзі, завжди піклується, допомагає також, чим може, нашій єпархії, бо ми спільно будуємо свою країну. Значить, на жаль, так вийшло, дійсно вже сказали виступаючі, що передали всі храми, були з 91-го року Російській православній церкві, тобто Українській православній церкві Московського патріархату. І українці якби оказались за тином на своїй землі, 80% віруючих і більше, 87 навіть зараз ставлять цифру, є прихильниками нашої церкви, членами нашої церкви, але вони не мають де молитися. Сьогодні жони і батьки загиблих воїнів приходять з дітьми у Воскресенську церкву старинну, це музей, це фактично музей, друзі, і стоять на вулиці під дощем, щоб помолитися за воїнів. Нема місця. Тоді, коли Троїцький собор, який планували ще В'ячеслав Іванович, Микола Іванович Лаврик, готувався до передачі, якось з незрозумілих причин, все було передано, ще собор оцей з органного залу мали передати нашій церкві хоча б один, і той не передали, друзі. І сьогодні ми оказались в напруженій ситуації. Я надіюся, що Московський патріархат сьогодні вже сам повинен би перейти, у нас десь біля 30 громад уже в області сьогодні перейшло, багато священників переходить, але це в основному сільські храми, районні і так далі. Значить, тому я прошу вас, якщо це дозволяється законом, думаю, що це повинно бути, бо ви управляєте сьогодні, самоврядування діє, значить, хоча б Троїцький собор, щоб був переданий нашій церкві для виконання богослужінь. Депутати по цих питаннях без заперечень, а на порядку денному залишаються ще питання. Обласна рада вирішила подвоїти свій керівний склад. За двох додаткових заступників голови обласної ради депутатський корпус голосує таємно. Результат – більшість за. Відтак, голова Сумської обласної ради Віктор Федорченка, крім Вадима Лисого і Валерія Ісмаїлова, матиме ще двох заступників. Це Костянтин Товстуха і Микита Баня.